Ласкаво просимо до нашої української італійської кухні. Buon appetito! Я не великий любитель морквяних пирогів і тортів, але цей пиріг з моркви один з найулюбленіших в нашій сім'ї. Він дуже смачний, легко готується і недорогий, а ще супервітамінний. До речі, готується без яєць. Нам потрібно 100 г сирої почищеної моркви, 150 г почищених яблук, 10 г лимонного соку, 140 г борошна, 5 г соди, 3 г розпушувача, 100 г цукру, половина чайної ложки кориці, 70 г олії, 20 г горілки або коньяку, хоча можна їх і не додавати. Терта цедра половини лимона, 100 г мелених горіхів. Яблука і морква натріть на середній терці. Покладіть разом борошно, соду, розпушувач, цукор і корицю. Додайте олію, горілку, цедру і лимонний сік. Сюди ж додайте мелені горіхи і терті яблука з морквою. Перекладіть тісто у змащену олією форму для випікання. Випікайте 45 хвилин при 180 градусів Цельсія. Дайте готовому пирогу трішки охолонути і смакуйте на здоров'я. Дякую, що завітали. Цей рецепт та багато інших із покроковим описанням ви знайдете на нашому сайті www.golubci.com. Ласкаво просимо!